поняти. Вище і я здесь. 250. Два поняти. Сюди. Второй. Другий поняти. Так, а ти давай сам, давай. Диви сюди. Я можу бути. Залишайте двічі два понятих і хазяйні я. Вийдіть, будь ласка, сюди. Я понятим буду. Толкай плечем, давай, давай, давай. Я понятим буду. Толкай двері. Давай ще, давай. Толкай двері. Ні, ви... Мені так людина, яка буде описувати. Ще давай. Толкай, толкай. Хто у вас сусідів є, щоб позвати? Понятим, що? Буде понятим? Так що? Понятовий буде? Давай ще толкай. Протокол, щоб розпочати. Давай ще. Толкай, толкай. Так а що там? Ще давай. Ну, виходить, почали вибивати замок. Подожди, подожди. Ближній відкрив. А тоді закривав. Давай, помоги вибити там. Вас просили, відкрийте по-хорошому. А тепер давай толкай ще. Толкай двері. Давай, давай, давай. Він цим, виходить, там за заступ. Стоп, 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 хорош. А ну попробуй по-хорошому. Подожди, нічого не роби. Та більше, лучше, чим давай. А ти мені багато нікого не маєш. Серйозно, в самому краю достав. А новий кров, новий кров. Це не новий, а Никого тут нет. Давайте вот так, болгаркой, вот срежем вот этот, и вот здесь вот, чтобы вы вытянуть не весь пластин, только телефон, вот тут вот, только где язык. Все. Заходит. Кто из вас тут? Да. Руки на стену, блядь! Руки на стену, блядь! Вырвалась на стену. Я полиция. Да. Заходьте, будь ласка. Тихайте, стичи, заходьте! Пешлиси! Тихо. Стичи! Вечли все отсюда! Людям! Проходьте. Вечли все! Забезпечьте безпеки стичи! Видите, стичи заходьте. Пропустите стичи! Понятие, не будете? Я буду. Все, всі чекаємо решту, ніхто не заходить. Я вас дуже прошу. Слідчі, оголосіть, будь ласка, що відбувається і зачитайте права. Зараз починається слідча дія. Там ці квартири. Двоє. За участь двох понятих. Зараз ще поповнюю, там власник, стюарт, де власник? Власник. Де власник квартири? Власник. Ти де квартири? Ось власник квартири. Все, все. Заходьте. Заходьте сюди. Заходьте. Заходьте. Дай наручники. Власне, квартира нам надав добровільну квартиру, тому зараз у нього немає шансів, буде присутній тут, і поняті так.
На даний час ви затримані мною за самоправлення. Будете доставлені на кошти протоколи вилучені. Так, пока не впускал, подожди. Папа только зашел. А я, можно мне? Я тоже власник. Мы тоже власники. Я понимаю. Один. Только один. Пока достаточно одного у вас. Телефоны. Где, при себе? Вика, заходь. Нас пока не впускают. Заходь, ты же власник. Подождите, где затримание? Сейчас, Ну, звідси, будь ласка, на камеру. Поснімай. Ким Даніил Олегович. Ще раз. Ким Даніил Олегович. Сука, ще даже не розуміло. Звідки ви? З Києва. Що ви тут робите? Прячеться. Роботи. Ким роботи? Представителем ТОВ-ТОСІ. Ви проникли в житло даних громадян. На якій підставі? Я не проник, мене сюди впустили. Двері була відкрита, я її не вскривав. Хто впустив? Як це? Люди? Не я. Я його не вскривав. Я вам не відкривав. Представники фірми оці відкрили. Візьміть задню кабіну. Наручники попросите, там же всіх позабирали. Наручники, пожалуйста, принесите, полиция. Полиция, есть там где-то наручники. Столько было незаконных захватчиков в квартире, что даже наручников уже не хватает. Говорите, что это активист. Активиста, который состоит в... Вы в инициативной группе. Кто вы сегодня, сегодня захватили Рома квартиру. Снимайте ОККО. Кнешка из города Киева. Пришел по этому договору. Открыли нам представники фирмы, высверлили замок, запустили, сказали, что власниками являются они. Представники фирмы ОККО? Какой фирмы, скажите, пожалуйста? Там написано. Фирма, так это же у вас не договор, это доверенность. Слідчому передаєте цей договір, чи що це у вас таке? Да, документ. Передайте, по которому ми действовали. Ми нічого тут не брали. Затримані, доставлені. У нас з собою свої лічні. Потому что вы, когда уже я его пытался открыть, я уже не забил. Я приходил сюда час до этого. Кого-то вот полковник милиции. Полковник до вас. Рей, что тут? Кого вы, пожалуйста? Пошли за наручниками. Наручники есть? Пошли за наручниками. Сейчас Сергей Дедуш уже за наручниками. Сейчас, почекай. Джин. Мои. Алло. Так уж почали ОКО компания, почала погрожувати пустыми. Людині дзвонили, два дня погрожували, сьогодні захопили його. Так подожди мені своїми квартирними, блін. Ти затриманими розбирайся, будь ласка. Поверніться назад, руки назад. Ви затримані, доставляйтесь на кошти. Тут очки, тут два телефони і кричетні ще. Так, наряд чи наручники, зайдіть, будь ласка. Наряд чи наручники? Чи наручники, зайдіть. У вас особисті речі. Зайдіть, будь ласка. Тут є? Ваші особисті речі. Тише, тише, дівчинка. Я розумію, що це Вітина сестра. Свої наручники? Чи наручники перші були? Фоточки зробили, їх не крупним планом, їм треба позакидувати. Я не захожу. Так, ви хто? Діма, так? Я? Так, хто не приймає участь слідчих дій? Будь ласка, сюди станьте. Всі приймають. Будь ласка, сюди станьте. Слідчий приймає рішення, хто приймає, хто ні. Діма, хто звонить? Будь ласка, зайдіть сюди, всі. Слідчий міг розпочати роботу. Женя Гусак, или как-то так. Давай, поки не звільнете коридор, слідчі дії тривати не будуть. А мені можна? Ще, давайте вийдемо. Там залишайтеся, двері будуть відкриті, просто станьте тут. Я журналіст. Я дуже радий, люди не заважають. Я ще раз кажу, ви, будь ласка, станьте сюди. Знімайте. Знімайте, що хочете, тільки з коридору. Можете мене зняти? Віталій, ви знаєте, що нам слідчі максимально віддалені. Мені потрібна безпека слідчої поняти. Ще раз кажу, відійдіть коридор. Все. Зайдіть туди. Залиньте. Все, емоції, будь ласка. Попросилися. Я вас розумію. Ви закупили. Все, заспокоїлися? Я заспокоїлася.
Це називається нарушення 26 статті. Я вам ще дав. Та немає. Добре, напишіть мене скаргу, знаєте. Так, кошти треба, знаєте? Знаю, прийду в гості. Будь ласка, мені треба вивезти затриманого. Все, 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 виходиш. Ну, знаєте, ще раз не був. Ви одні представник ОКО, за ними продовжував. Так, так. Будь ласка, чекайте. Ну, так, а там уже. Витравлювали. З недозачівим газом. Пускаємо тільки у мешканців, то зареєстровуються. Мешканці всі гуртом допомагають Степану Васильовичу, якого захватили квартиру сьогодні компанія «Ухо». Зараз провірить слідчим, бо чекають. Огляд розпочав. Я одразу прямий ефір прямой делаю. Я одразу прямий ефір записую. Потім слідчим розпочав. Вони ж розпространяють. А слідчим вони навіть. І там друга то. Так у мене обривається інтернет постійно. Вони затримані, все. Трошки затримані. Кстати, не обыскали этих ребят, которые втроем были. Троих забрали в райвідділ, а двоє в квартирі були закриті. Да, зрізали замок. Дайте, будь ласка, коридор. Ми можемо задати питання представникам поліції, куди їх зараз направляють, бо ми, бо є підозра, що їх зараз випустять. Так само, як з маститушками на Харківському ринку. Марина, об'яві, хто може, пусть приходить на кошиці всі. Ми дочитали, що представники поліції дали коментар пресі. Ніякі провокації, щоб не було, мені треба вивезти затримання. Ні, не буде, буде. Я би перечував. Кошиці трива. Підвал. Стекло. Відло так для. Ще один має бути. Ще один має бути. Ну, три ж сказали. Ні, це двоє сюди подимають. Є двоє сказали. Зараз поліція направляє на кошиця три, ще двох. Люди возмущені. А де з автоматом? Голову на хвилину липає! Миша, заїдь до вот моего номера. Позорище, ви! Позорище! Дарницька поліція задіяла. Приватний автомобіль затриманих посадили у приватний автомобіль і везуть, як сказав замначальника поліції Полончук, в райвідділ на Кошиця 3А. Тут же швидка стоїть. На цьому поки що закінчую, але думаю, буде продовження і наступне включення.